кобзарські вечори, що відбувся у залі обласної філармонії, де успішно були презентовані його вокальні і фортепіанні твори та одночастинна камерна симфонія, до написання якої дали поштовх драматичні події 2014 року в Україні. В ній автор – схвильований лірик, що передає свій внутрішній емоційний стан і в той же час спостерігає за силою духу людей, їх людяністю і патріотизмом. Є в симфонії елементи сарказму та іронії, але це, скоріше за все, посмішка за втраченим минулим. Костянтин Крепак. Камерна симфонія. Диригує автор.
Thank you.